Розпочинаємо наш гальовий концерт конкурсу «Таленти Вільнянщини 2013». Конкурс відбувся з ініціативи відділу культури, спорту і туристики самоврядування району Вільнянського при активній співпраці вільнофункційних осередків в Рудаміні і Німенчині oraz ogromnego zaangażowania i opieki słynnego koncertmistrza Litewskiej Państwowej Orkiestry Symfonicznej, kierownikowi kapeli wileńskiej, który przez cały ten czas był przewodniczącym komisji jurorów. To pan Zbigniew Lewicki. Proszę Państwa, Faustyna Zawalska, jeden z talentów Wileńszczyzny, gra na skrzypcach, gra na fortepianie, przepięknie śpiewa i robi to wszystko sam. Дійсно, особливо міле бути і обсервувати ці таленти, бо та ініціатива, направду, дуже-дуже цінна. І вимінене назвисько Збігнєва Лєвіцького свідчило тим, що Вільнішизна Літва слинна є з вільома талентами. І ми, кожен з нашого краю, може стати талентовим гвяздом. Евеліна Сашенко, яка виросла практично дайну-дайняля конкурсу, яку далювало, і практично кіганайсмятайс ужімдаво пірмася звітас. Тегі ішауго іші по Вільнюс краштої, давар яра тікрої жвейчде. Я сам шикунаний, що те діти, які виступлюм тут, також за недовгий час бенду юж гвяздами признаними. Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, so standing on tears, I give you to someone special. Christmas, I gave you my heart. Niech nie roni nigdy nas, już nikt Талент – це таке мале дівацтво, яке відрізняє одного чоловіка від іншого. Я вважаю, що кожен з людей має талент, тільки не всі відважаються його виекспонувати, його представити. Часами люди стидяться того, що є інші. Наприклад, хтось є грубий, а хотів би бути худий. Наприклад, хтось є дуже веселий, а хотів би бути поважний. Я теж якийсь час стидів себе, бо я хотів вирости, бути дужим і грати в кошиковку. Разом з братом Лавриновичем. Але не вдалося цього. Так що часами чоловік мусить то, що ма, не встигти, щоб то для всіх показати. Бо дуже люди просто так, ну, мислям, а, і втеді той талент до себе так до середка запинзаю. І втеді таці всі звичайні виглядають, здається, що і нема цього таленту. А насправді той талент десь там в середку сидить.
zaśpiewamy piosenkę w języku francuskim, zaśpiewamy piosenkę z repertuaru Edith Piaf i będziemy śpiewać tak głośno, że nawet u mnie w Rudziszkach będzie słychać. Zdobywczyni głównej nagrody konkursu Talenty Wileńszczyzny 2013 Elżbieta Oleszkiewicz. Cieszy ten występ tak pięknej, talentowanej młodzieży, której chcę serdecznie podziękować. Wszystkim tym, którzy zostali zwycięzcami, ale i tym, którzy mieli taką śmiałość uczestniczyć. Dziękuję im za to. Dziękuję wszystkim organizatorom. Dziękuję tym, którzy poświęcili swój czas bezinteresownie. Bo ten konkurs potrwa dość niemało czasu, zajęła. Tak więc dzisiaj chcę serdecznie podziękować i myślę, że takie konkursy będą odbywać się w przyszłości. Że nasza młodzież na Wileńszczyźnie dzisiaj poznaliśmy, jest utalentowanej i będzie w przyszłości nie tylko na tej scenie Brudomino, ale na inne sceny naszego państwa i nie tylko. Szybko tak płynie czas.